Дніпровський Стоунхендж – врятоване минуле. Служба автомобільних доріг разом з археологами продовжує серію виставок, присвячених знахідкам на розкопках. Частина експонатів була вилучена під час будівництва траси Н-31, що з'єднає Дніпро зі столицею. Ще частина – при розкопках Новоолександрівського кургана. Як відкопували та що знайшли – Анастасія Вільхова далі. Українські пісні відкрилась чергова благодійна виставка в службі автомобільних доріг. На ній – решти кісток мамонтів, намисто з кістяних пронизей до биранньої бронзи та поховання тодішніх мешканців. Все це знайшли археологи під час зведення нової траси національного значення Н-31. У службі автомобільних доріг області вже третє презентували археологічну експозицію, аби показати, що тисячоліттями берегла земля Дніпропетровщини. Якщо у нас на цих містах, де проходить дорога, є міста стоянок чи якісь потрібно провести археологічне дослідження, то ми залучаємо в якості фахівців Дніпровську археологічну службу, і вони проводять вилучення артефактів минулого. Найбільше експонатів з так званого Дніпровського Стоунхенджу. На 5-тисячолітньому кургані в Новоолександрівці 25 археологів працювали 3 місяці. Це була монументальна споруда, збудована в середині 4-го тисячоліття до нашої ери, тобто приблизно 5,5 тисяч років тому. І це споруда, яка складалася, по-перше, з кам'яного кільця, кільця вертикально встановлених гранітних брил діаметром 19 метрів. Було використано близько 70 тонн каміння і близько 400 тонн ґрунту для того, щоб збудувати цей поховальний монументальний комплекс. Плити заввишки до 2 метрів і вагою по тонні кожна, вкопані в землю і щільно підігнані одна до одної, а всередині – поховання. Було поховання, де окрім вхідної шахти і підземної камери, було ще в стінці зроблено ще одну камеру. І там було поховано небіжчика, якого привезли звідкилясь здалеку, тому що він був замотаний в якусь ряднину, пофарбовану в червоний колір. І дуже компактний такий пакунок був. А ось намисто скіфської красуні. Ось ці всі прикраси скіфам якраз надавали греки, які в ті часи проживали на цих територіях. Тобто вони мінялися. Як не дивно, поряд знаходиться зеркальце. Воно теж було біля цієї красуні. Так, їй його поклали у поховання на такій дерев'яній підставці. Воно виконане із бронзи. Це лише мала частина того, що приховувалось від очей сучасників під землею. На виставці майже сотня експонатів. Вхід за благодійний внесок. Задонатити можна через iBox. Для цього потрібно натиснути на Дніпровський Стоунхендж, убрати благодійний фонд, таких 2 – пісні народжені в АТО і госпітальєри, та внести кошти карткою чи готівкою. Всі гроші на допомогу військовим медикам. Наші екіпажі займаються евакуацією на всіх ланках евакуації, починаючи від Татівака, Кейсовака, Медовака, тобто від поля бою до госпіталю. Також ми займаємося супроводом поранених в подальшому, даємо допомогу, даємо кошти, ресурси на лікування, на відновлення, на реабілітацію наших поранених. Артефакти, знайдені під час будування траси національного значення, можна побачити до 19 лютого у обласній службі автомобільних доріг. Виставка експонується на Воскресенській, 24. Потім експонати передадуть на експертизу. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».